перейшов на бік ворога та обійняв посаду у незаконному правоохоронному органі. На Буковині судитимуть екс-поліцейського. Відомо, що 38-річний інспектор сектору публічного порядку відділу превенції в Луганській області зрадив присязі працівника правоохоронного органу України та почав працювати на окупаційну владу РФ. Оскільки обвинувачений продовжує перебувати на тимчасово окупованій території Луганщини, його судитимуть заочно.